Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк наполягає на відставці Валерії Гонтаревої з посади голови Нацбанку. Долар від цього не коштуватиме 15 гривень, але це питання довіри до голови НБУ. Про це Яценюк сказав на засіданні фракції «Блок Петра Порошенка». У середу, нагадаю, у президента відбулася термінова нарада з приводу курсу гривні, який дійшов до 39 за долар.